Мої вітання глядачам телекомпанії АТВ. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Із прапором та гімном Євросоюзу сесія міськради із новими атрибутами. Медики Сумщини отримали нові карети швидкої допомоги. Сумщина готується до ЗНО. Освітяни не вносять новацій у правила тестування. Флешмоб гопників. Сумчани посміялися над безкультур'ям напередодні Дня Європи. Рідний край, яким його бачить малеча. Фрунзенці підбили підсумки конкурсу дитячого малюнку. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше. Тож докладніше про них від репортерів АТВ. Із прапором та гімном Євросоюзу пройшла цього тижня сесія міськради. У такому антуражі депутати розглянули низку земельних питань, серед яких пільга на оренду Суми Хімпрому. Розпочалася сесія хвилиною мовчання в пам'ять про Олександра Ніщенка, співробітника «Альфу», що загинув під час антитерористичної операції під Слов'янськом. Вже наступної сесії депутати виділять матеріальну допомогу сім'ї військового, а губернатор подасть клопотання щодо присвоєння сумчанину звання Героя України. Згодом народні обранці розглянули низку земельних питань. Головне з них – пільга на оренду землі для ПАТ «Суми Хімпром». Я обращаю депутатському корпусу оставить льготу, яка є на сьогоднішній момент, в розмірі 50%. На сьогоднішній момент, дійсно, підприємство працює в тяжких фінансових умовах. Це зв'язано з постійним подорожанням енергоносителей, то есть ситуация, которая сегодня складывается у нас в стране, к сожалению. Но тем не менее предприятие продолжает работать, своевременно выплачивать заработную плату и платить все налоги и сборы, которые определены законодательством во все бюджеты всех уровней. Врешті депутати залишили 50% пільгу за оренду плату за землю для Суми Хімпром. Також народні обранці поставили остаточну крапку в резонансній справі багатоповерхівки по вулиці СКД. Посприяла цьому прокуратура, яка написала добровільну відмову від земельної ділянки. Знову залишилися без надбавок міський голова та його заступники. Депутати вже вдруге відмовилися голосувати за цей проект рішення. Також на сесії представники Сумського реактивного полку відзвітували про результати роботи фонду матеріальної допомоги військовим. За этот первый месяц работы, за апрель 2014 года, фондом за деньги сумчан полку было оказано материальной помощи более чем на 200 тысяч гривен. Безусловно, что на 1600 человек сумчан, которые служат в полку, это очень небольшая цифра, но разговаривая с руководством полка, с командиром полка Исмаиловым Валерием Шапазовичем, он сказал, что это самая весомая помощь, которая была оказана полку за все время его существования. Поэтому благодарят сумчан все военнослужащие полка. Завершилося друге пленарне засідання сесії не лише гімном України, а й Європейського Союзу, прапор якого теж майоріє у сесійній залі. Все у відповідності до квітневого рішення сесії про поглиблене використання символіки ЄС. Щоправда, таку ініціативу підтримали не всі. Прапор Євросоюзу зайняв своє почетне місце, там, де стояв прапор України. І я щиро хочу привітати сумських євроінтеграторів, депутатів, які голосували за цей прапор, за оду радості, з перемогою європейських цінностей на Євробаченні. Я так розумію, що Кончіта Вурц, а прізвище Вурц переводиться як колбаса, це є ті європейські цінності, до яких стремиться Сумська міська рада. Представники ж КПУ спочатку слухали гімн Євросоюзу сидячи, а потім під його звуки демонстративно покинули сесійну залу. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Заступники Сумського міського голови підбили підсумки двохмісячної роботи нового виконкому. Головним успіхом називають стабілізацію фінансового стану міста, вирішення комунальних проблем та прозорість у роботі мерії. Минуло два місяці, як у Сумах змінилася влада. Замість мера – виконувач обов'язків, замість старого виконкому – новий. Але це, кажуть в мерії, абсолютно не позначилося на життєдіяльності міста. За ці два місяці ніякого колапсу в місті не сталося. Все йде своєю чергою, ніяких проблем не виникає, а ті проблеми, які на сьогодні виникають, вони вирішуються у робочому порядку. В мерії кажуть, в першу чергу вдалося збалансувати фінансовий стан Сум. Поступово почали вирішувати і загальнодержавні негаразди з казначейством. Так, на сьогодні є відставання. В цілому по бюджету мінус 23 мільйони. Із них 17 мільйонів – це податок на доходи фізичних осіб. І практично, вірніше, 16,7 мільйонів – це недобір по платі за землю.
Да, ця цифра є, але давайте згадаємо, яка ця цифра була раніше, в січні, в лютому і навіть в березні. Ця цифра досягала 50 мільйонів. Говорить нове керівництво і про виважену кадрову політику. Йдеться, зокрема, про зменшення апарату і кількості заступників міського голови та вимушені звільнення. В управлінні комунального майна, ви знаєте, що було проведено звільнення керівника Щербака Василя Івановича, досить одіозна, як я вважаю, фігури. Та приватизація, яка проводилась управлінням, це просто немає ніякої критики, тому що коли приватизують майно міста за 1500 гривень квадратний метр, то а коли ціна сама мінімальна, це мінімум 5000, то я вважаю, це не то, що там не халатність, це злочин. Ще однією перемогою заступник міського голови Сум Іван Бортник називає ефективність роботи КП «Сумижитло». В тому стані, якому ми отримали «Сумижитло», воно готувалось до банкрутства. Із нього були виведені основні средства, і його фінансовий стан на сьогодні був такий, що його легше було збанкрутувати. Сьогодні ми вже можемо сказати, що «Сумижитло» у нас прозоре комунальне підприємство. Вирішеною міські чиновники вважають і ситуацію із вивезення сміття. Проблема сміття в місті закрита. Ми з гідністю вийшли з цієї ситуації і за підтримки виконавчого комітету, і громадськості міста Суми. Новий конкурс буде проведено, і ситуація з вивозом сміття буде мінятися тільки в кращу сторону. Головним своїм завданням на найближчий час посадовці називають боротьбу з мафами, рекламу в центральній частині міста, а також ремонт внутрішньоквартальних доріг та запуск асфальтного заводу на базі КП «Шляхрембуд». Анатолій Кравченко, Валерій Кавленко, Ігор Стрільцов, АТВ. Архітектори та представники громадськості Сум зібралися за круглим столом, аби вкотре обговорити проблеми містобудування. Коли мова зайшла про скандальні будівництва, не обійшлося без критики. Обговорення проблем сучасної забудови міста розпочали з якості підготовки відповідної документації. Головне в цьому – це, щоб в розробці її, при формуванні стратегії розвитку, приймали участь територіальна громада. Безумовне дотримання цієї містобудівної документації. Навіщо тоді її розробляти, якщо її не дотримуватися? Екс-головний архітектор області Віктор Шахов наголосив на необхідності комплексного планування забудови з урахуваннями розвитку міста. Розміщення стратегічних об'єктів, які мають бути врегульовані між собою від негативного впливу один на одного, тобто йдеться мова про об'єкти містобудування, такі як зона промислова, зона житлова, зона комунальна, зона збережених ландшафтів, історична зона. У сумах цього, як я проаналізував, настільки брутально все це не витримується. Архітектор Олександр Біленко зауважив на неприпустимості звуження і знищення зелених зон, межі яких були окреслені ще генпланом радянських часів і затверджені на республіканському рівні. Організація зелених зон, зелених діаметрів, общественних пространств – це то саме головне для міста, яке, в общем-то, є унікальністю городських територій всіх. І сокращення, яке появляются. Это просто уничтожение тканей города, легких и перспектив развития. Від загальних питань архітектори перейшли до конкретних прикладів порушення забудови міста, допущених останніми роками. От проспекта Шевченка до Троїцької, де начати, там не то, що проїхати, там пройти невозможно. Ну, невжелі главний архітектор, коли видавав, він же видає послов'я, провів би дві лінії. Вот эта улица. И каждый проектировщик бы знал, куда нельзя переходить. Сейчас нельзя пройти, там какие-то надолбы, все того, что включено в какие-то задворки жилых домов. Автор проекту 12-го микрорайону Анатолий Магеря із сумом констатує відходження від затвердженого плану його дітища.
під тиском комерційних інтересів різних забудовників. Із 4 дитячих садів, які були запроєктовані, построєний тільки один дитячий сад, школи як не було, так нет до сих пор, а території застраюються жилими домами. В итоге мікрорайон був розрахований на 22 тисячі жителей, і, відповідно, структура була розрахована його обслуживання теж на 22 тисячі. Чому там 4 дитячих садика на 330 місць кожен, школа на 2,5 тисячі, зараз нічого немає. Я просто не завидую тим людям, які живуть в цьому мікрорайоні. Його слова підтверджують жителі мікрорайону. Анна Світлична разом із мешканцями будинку по вулиці Інтернаціоналістів виступає проти зведення сусідньої висотки, яка позбавляє їхні квартири світла. В феврале этого года началось строительство 10-этажного дома Интернационалиста 51В. И годом ранее, как всем известно, была построена дорога. Там же, да? Вот, я не знаю, вот я как общественность простыми словами скажу. Если в генплане уже был проект строительства этого дома утвержден и этой дороги, каким образом сейчас фактически дом строится на дороге и дорогу перенесли? Дом шел под социальную программу, социальное жилье, есть указ президента, где городам всем Украины была поставлена задача с минимальными ресурсами найти площадки для размещения социального жилья. Ремарочка одна из жилья. Квартиры продаются по стоимости 6600 квадратных метров. Это социальное жилье, да? Это социальное жилье. Підсумовуючи, архітектори старої школи висловили сподівання, що з новим міським головою підуть у минуле і старі методи забудови Сум. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. Медики Сумщини отримали нові карети швидкої допомоги. 23 машини вже роз'їхалися по районах, ще 11 надійдуть зі столиці пізніше. Обладнані необхідним дорогі автівки придбали завдяки державній програмі. Відтепер швидшою на допомогу буде й Сумщина. 23 новеньких карети швидкої чекають на своїх власників. Віктор Марченко майже 40 років за кермом. Каже, бачив різне, але з такою технікою справи не мав. У вас Toyota, ну, обладнання там практично ніякого, а тут, звісно, машина вже обладнана по всьому вищому класу. Радіють подарунку не лише водії, а й самі медики, бо машина класу Б оснащена найнеобхіднішим для термінової допомоги. Дефібрилятори, дозволяючи завести серце, якщо воно зупиняється, або там фібриляція серця. Кардіоскоп, який дозволяє слідити за частотою сердечного сокращення, зміненням в серці. Пульсіметр, який визначає кількість кислорода в крові. Машини нові, машини хороші, укомплектовані по останнім стандартам. Є дуже багато нової апаратури в машинах для оказання невідкладної медичної допомоги. Це, я думаю, дуже улучшить роботу скорої. Сумщина не єдина в Україні область, де оновлюється автопарк швидких. Машини закупили кожному регіону в рамках державної програми. Вартість однієї Peugeot Boxer – близько 700 тисяч гривень. Тут не можна говорити, що це і дякувати комусь попередній владі чи нинішній владі. Це автомобілі, придбані за кошти державного бюджету. Тобто я, як керівник медицини області, хочу подякувати перш за все людям, платникам податків, завдяки яким наповнюється державний бюджет. І сьогодні завдяки всім людям ми маємо сьогодні на Сумщині оновлений автопарк машин екстреної медичної допомоги. Ці машини – це не лексуси, які потрібні для керівництва області. Це не джипи, які потрібні для чиновників, це швидкі, які потрібні для простих людей. І ось найочікуваніша мить. Нові власники отримують омріяні ключі та радіють не тільки за себе. Для простої бабусі, для дитини, для вагітної жінки, для якої, для людей, яких саме наша допомога, і саме в той час, коли їм погано, потрібна саме найбільше. 7 таких машин залишається в Сумах, решта роз'їдуться по районах. Найбільше по 3 автівки отримають Шостка та Ромни. Медики сподіваються, що тепер зможуть рятувати набагато більше людських життів. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. Сумщина готується до ЗНО. Враховуючи суспільне напруження, викликане подіями в країні, освітяни не вносять жодних новацій у правила проведення тестування, аби убезпечити випускників та їх батьків від зайвих переживань. В області незалежне оцінювання знань будуть проходити більше 8 тисяч випускників.
Серед них троє – переселенці з Криму. Цього року найбільше обирали предмети випускники – це математика, це українська мова, література, звісно, і біологія вийшла на третю позицію по обираємості предметів. Потім стоїть фізика, і нас, як педагогів, досить це тішить, тому що сьогодні перелік цих предметів говорить про те, що обирається спеціальність, пов'язані з інженерно-технічним напрямком. На Сумщині організовано 22 пункти проведення ЗНО. 18 з них розташовані у вищих навчальних закладах, 4 – в училищах. Вартість проживання для випускника або батьків у гуртожитках мінімальна – до 40 гривень за добу. На сайті управління освіти і науки дали перелік повністю всіх тих гуртожитків, які можуть надати послуги для проживання, всі контактні особи, телефони і вартість перебування за добу. Втім, без особливостей цього року не обійшлося, принаймні для Сумщини. За інформацією освітян, кожен третій бажаючий пройти зовнішнє тестування – випускник минулих років. Працівники Харківського центру проаналізували це явище і дійшли висновку. Серед учасників тестування минулорічних, багаторічних випускників – значна частина студентів-першокурсників контрактних відділень, які вступили на контракт. А тепер хочуть спробувати свою долю, отримати вищі оцінки і піти на бюджет. Саме вони дали таке зростання кількості. ЗНО буде проведено за 13 тестувальних днів. Графік щільний, але враховує і складність предметів, і кількість абітурієнтів. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Відверта розмова із народним депутатом. Сумські підприємці зустрілися з Оксаною Продан, яка активно відстоює інтереси дрібного бізнесу у Верховній Раді. Про що говорили, знають наші журналісти. Оксана Продан добре відома як лідер податкового майдану 2010 року. Нині ж вона прямий представник підприємців у парламенті. На Сумщину завітала за ініціативи прихильників кандидата у президенти Петра Порошенка, якого підтримує УДАР. Розмову почала з приємних новин. Уже кілька тижнів, як у Верховній Раді прийняли проект про відміну низки дозвільних документів. Це 117 дозвільних документів, які різні, і ліцензії, і погодження, і дозволи, які були введені протягом багатьох років, ми прийняли і відмінили одним рішенням, одним законом. Да, вони ще не запрацювали, змінені рішення, але вони є, і я впевнена, що найближчим часом кожен з нас зможе скористатися цим рішенням і відчути, що насправді влада почала мінятися в Україні на бік підприємництва, на бік кожної людини. А ще зменшення штрафів для новостворених підприємств і відповідальність чиновників за незаконні дії. Якщо сьогодні кожен громадянин, або порушивши закон, або не сплативши вчасно податки, чи навіть не здавши звітність, повинен платити, то держава, чиновники, які порушують закони, абсолютно ніяк за це не відповідали. Вчора в першому читанні був прийнятий наш законопроект, який передбачає обов'язок державного органу влади позиватися регресно до того чиновника, який призвів до порушення закону, до порушення прав громадян і підприємців так само. Натомість сумські підприємці поділилися своїми бідами. У кожного проблема своя, але всі сходяться в одному. Умови для розвитку бізнесу в Сумах далекі від ідеалу. То 4 роки ми працюємо без документів. Нам відключили електроенергію, відключили комунікації, але ж ми теж люди, хочемо жити, працювати. Все, що можливо зробити, зроблю, але знову ж таки ви самі розумієте, що міська влада, місцева влада, вона залежить від вас. Оксана Продан, як і Петро Порошенко, підприємці з досвідом і розуміють, що нині бізнес встояв не завдяки, а всупротив державній політиці. Тож пообіцяла, що нова влада врахує всі проблемні моменти, аби надалі виборювати права дрібного бізнесу на рівні парламенту. Наталка Лисенко, Володимир Спасьонов, АТВ. Енергетики Сумщини б'ють на сполох. В області зловмисники знеструмлюють населені пункти. Це приносить не лише матеріальні збитки для Сумиобленерго, яке веде відновлюючі роботи, але й моральні для селян. Бо крадії переважно обирають віддалені села, де живуть літні люди. Хутір Дружба, що поблизу Великої Писарівки, важко знайти на мапі. Колись тут був великий колгосп. Нині все поросло травою, комунікації нема. Усі мешканці поважного віку. А тут ще й біда спіткала. Зникло світло. Утром я вийшов, аж то курям скачуть трави на вулиці.
А мужик один каже, а что коло трансформатора еще раз забрати валяется, каже, на тим на землі, каже, то. Я кажу, не знаю, я там не туда, що не глядівся, не ходив туди. Якби не оперативність енергетиків району, в селі настав би кінець світла. Лише за добу працівникам Сумиобленерго вдалося відновити електропостачання. Додають, це не поодинокий випадок в регіоні. За останній місяць лише у Великописарівському районі таких трапилось два. В першому і в другому випадку відключення електроенергії відбувалося ввечері. А люди зверталися тільки вранці. Села являються малонаселеними, в основному проживають літні люди, які не мають змоги оперативно позвонити і доповісти диспетчеру, що відсутня напруга. Не гребують мисливці на металобрухт і мастилом. З кожного трансформатора мають більше 200 літрів. Їх не зупиняють ані кримінальний кодекс, ані інстинкт самозбереження. Адже трансформатори під високою напругою. Данный вид преступления люди совершают, как показывает практика и анализ проведенный, совершает подготовленная группа лиц и, как правило, она передвигается на автомобилях. Предметом посягательства является цветной металл. Вот. Это соблазны. Сдают цветной металл на пункты приема металлома. Щоб вберегти оселі від знеструмлення, енергетики, правоохоронці та посадовці діятимуть разом. Проводимо також по узгодженню з технічною дирекцією, з нашим керівництвом, проводимо спільні рейди по таким віддаленим селам, по віддаленим нашим енергооб'єктам з такою метою, щоб не тільки наші представники, а представники правоохоронних органів виявляли спроби таких крадіжок, спроби пошкодження нашого майна. І закликають людей оперативно реагувати на енергокрадіжки. У разі раптового зникнення світла або якщо побачили невідомих осіб біля електромереж і трансформаторних підстанцій, повідомляйте правоохоронців, диспетчерську службу обленерго чи звертайтесь до місцевої влади. Ніна Поустовська, Сергій Матенко, АТВ. Гоп-парад або бидлу не місце в Сумах. Напередодні Дня Європи в центрі міста кілька десятків хлопців та дівчат пиячили, смітили та відверто лаялися. Натомість перехожі сміялися, а правоохоронці мовчки спостерігали. Чому, знають наші журналісти. Місце зустрічі – альтанка. Головні атрибути – спортивний костюм і кепка. Під гучну музику з насінням і пивом сюди сходиться молодь сумнівної поведінки. Пояснюють, насправді це гра, аби показати так званому сумському бидлу, що йому не місце в Сумах. У східних областях України, а також у нас деякі ребята виходять і малюють там свій аквафреш поверх українських синьо-жовтих прапорів. Ось, враховуючи таку непристойну поведінку багатьох з них, ми вирішили просто вийти і стібанути ось таких ось хлопців та дівчат, що зараз тут зібрались. Їх, на жаль, у нас серед нашого суспільства досить багато. І, можливо, хтось себе впізнає, можливо, хтось про щось задумається. Окрім пішої компанії, на Бруківці біля Альтанки демонстративно паркується авто. Учасники акції переконують – усе з благими намірами. Хочу показати нашим любим сумчанам, що це не є гарно і не є красиво. І таким заставити їх передягнутися нарешті-решт. У девакуватих костюмах здебільшого молодь з міської організації «Студентська республіка» і ті, хто долучилися до акції у соціальних мережах. Ми виглядаємо зараз дико. Саме тому ми намагаємося донести, що цього не повинно бути в нашому місті, цим нашим флешмобом. Я згодна. Ви розумієте? Ну, ми повинні істребити це, як би показати, наскільки це плохо. Як бачите, культура нашого суспільства бажає кращого. Ми якби намагаємося це все висміяти. Поставленої мети частково досягли. Мені смішно стало. Ми думали, кліп знімають. Але серед здивованих перехожих є й такі, хто за думку молоді не оцінив. Як-то ну, то все так наглядно. От, ну, в то же время ніяких плакатів, ніякої атрибутики нет, ругаються. Вони лише звертають увагу на те, наскільки це не гарно, але люди, які такі ж самі, вони цього не зрозуміють. Я в шокі! Я в шокі! Такі пісні в зоні співають. Вони ходять по вулиці, і міліція їх охороняє.
Під супровід міліції та здивовані погляди сумчан гоп-парад пройшовся центральною вулицею міста. З піснями, лайкою та рештками від насіння. Щоправда, організатори дійства обіцяють – за собою приберуть. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Студентська весна. Представники 5 сумських вишів демонстрували свої пісенні і танцювальні таланти задля перемоги у фестивалі творчої молоді. Цього разу обласний конкурс, організований СумДУ, пройшов за підтримки міської влади. Студентська весна – традиційний відомий усій Сумщині фестиваль. Нинішнього року він проходив у стінах Сумського держуніверситету. Відтак, команда господарів працювала виключно на перемогу. Студентській весні, як правило, вже минулі роки Сумський державний університет займає взагалі лідируючі позиції – перше, друге, третє місце. Я думаю, в цьому році ми покажемо не гірший результат, а можливо і краще. Перше місце, я все-таки маю надію, що буде перше місце. Минулими роками конкурс носив статус обласного, і участь в ньому брали вищі і навчальні заклади першого-другого рівня акредитації. Цьогоріч фестиваль під своє крило взяла міська влада. Молодь – це наше майбутнє, молодь – це наша основа, молодь – це наш фундамент, фундамент всього нашого суспільства. Тому моя особиста політика – підтримати, всебічно підтримати молодь в усіх напрямках їхніх, наших і спільних. Треба долучати молодь сьогодні до управління нашим містом. А вже треба їх долучати і до виконкомів, і до альтернативних виконкомів, щоб вони контролювали сьогодні те, що відбувається в Сумській міській раді, і самі приймали в цьому участь. Нині, каже Олександр Лисенко, владу найбільше турбує питання першого робочого місця випускників. Всі про це кажуть, але немає програми, як це буде втілювати в життя. Ми сьогодні розробляємо з нашими дорогими професорами, які сьогодні навчають студентів, з умними головами і разом з студентами, як це потрібно робитися. Що значить, без стажу не можна зайняти робоче місце? А який стаж, якщо я вчора закінчив навчальний заклад? Поки студенти навчаються, можуть допомогти становленню свого європейського міста талантами, артистизмом і патріотичним запалом. Гран-прі фестивалю «Студентська весна 2014» залишився у господарів конкурсу студентів Сумського державного університету. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ. Рідний край, яким його бачать діти. Напередодні Міжнародного дня сім'ї фрунзенці підбили підсумки конкурсу дитячого малюнку. Цього року він зібрав більше 200 робіт. Віншування призерів та переможців завжди яскраве дійство із розвагами та подарунками. На святі дитячої творчості побувала і наша знімальна група. Улюблений парк, затишні вулички, яскраві квіти – як символ родючості та багатства України. Фарбами та олівцем юні митці втілюють у життя своє уявлення про рідну країну та її звичаї. Ну, я малювала з любов'ю, тому що це ж про Україну нашу. І з любов'ю та щирим бажанням миру. У своїх малюнках діти звертають увагу на те, що дорослі іноді не помічають – красу рідного краю. Я присвячую цю роботу морю. Я з татом бував уже на морі, але мені ще хочеться побувати там, тому що мені дуже там подобається. Я намалювала цю країночку, тому що вона дарує щастя, любов, щоб ви всі любили свою державу і інших людей, поважали їх. Я в цьому конкурсі вже участвую не раз. Приходиш, можеш подивитися на інші роботи, можеш подивитися і з ким-то познайомитися, подружитися, стати кращими друзями. Маленький Матвій з пензлем ще не знайомий, проте вже зараз палкий шанувальник художньої творчості. Нею займається його старша сестра. Участь у конкурсі донька Сергія Тарасенка бере вже другий рік поспіль. Дітям дуже подобається, дуже. Навіть спрашують, коли буде ще раз, наступний. Ну, получають удовольствие від того, що рисують, її приглашають сюди. Своїми художніми талантами юні фрунзенці дивують журі вже вп'яте. Кожен раз дітлахам пропонують нові теми для польоту фантазії. Минулого року це була казка, тепер рідний край. Когда меня спрашивали, а будем ли мы проводить праздник в этом году, а будет ли он в следующем году, я считаю, что эта традиция абсолютно не зависит ни от погоди на улице, ні від якихось подій в країні, просто тому, що це сімейний, наш сімейний фрунзенський праздник. Комплекти нагород, призи та солодощі. Жоден із конкурсантів не залишився без подарунків. Були й особливі презенти для переможців у трьох вікових групах і симпатиків читачів заводської газети «Фрунзенець» та інтернет-спільноти.
Каждая работа по-своему непревзойденная, и поэтому в нашем творческом состязании никогда не бывает побежденных. Мы хотим, чтобы наши дети были счастливыми, и этот конкурс – это один из многих способов добавить частичку счастья в их жизнь. Зануритися у світ щасливого дитинства, де кожна фантазія – унікальний художній витвір, а головний художник – ти сам. Таку можливість юніфрунзенці матимуть і наступного року. Що саме стане темою конкурсу, журі ще не визначила. Проте не сумніваються, яскравих і талановитих робіт буде не менше. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії працював Анатолій Кравченко. Гарних вам вихідних. Побачимось на АТВ.